перше засідання організаційне. Новостворена консультаційна рада з питань розвитку середньої освіти розпочала свою роботу. Перше засідання фахівці вирішили присвятити питанням планування подальших кроків. В першу чергу определяється качеством преподавателів. Ми можемо вкладати мільярди гривень в новые кабинеты, новые школы, но если у нас не будет меняться ситуация с учителями, с их зарплатами, социальным статусом, с тем, кто идет учить в учителя, у нас ничего принципиально в системе образования не поменяется. Это один из вопросов. Второй вопрос – это эффективность использования и логика использования государственных средств. Очень простой пример. Из 77,5 миллиардов образовательной субвенции на прошлый год неиспользованными остались 5,5 миллиардов. Грубо говоря, можно просто было бы сейчас сказать, мы повышаем зарплату учителям на 7%, это как раз эти 5 миллиардов. И это было бы круто, а на самом деле эти деньги не использованы. Крім того, в Раді зазначили, що рекомендують колегам з обласних департаментів продумати детальні плани перевірок дотримання карантинних обмежень. Нещодавно керівництво обласного департаменту освіти ініціювало створення спеціальної групи для перевірок обмежень у школах районів. У Раді нагадали, що самостійно вирішувати чи переводити школярів на дистанційне навчання, навіть за наявності порушень, такі комісії не мають.